Щотижня 16-річна Анна Вітошинська та 13-річна Анна Стебло навідуються до захисників, які лікуються у шпиталях. Як завжди, не з порожніми руками. Благодаря вам, тут мало хто в чому нуждається. Ми привезли хлопцям смаколики, одяг, як звичайний, так і адаптивний, взуття та засоби гігієни. Усе те, чого потребують наші захисники. Анна Стебло та Анна Вітошинська знайомі з маличку. Обоє зростають у родинах волонтерів, тож ще з 2014 року долучаються до благодійних ініціатив. Я пам'ятаю, як ми з моїми рідними сиділи на кухні і готували для військових всякі передачі в АТО. Ми і малювали разом, і готували. Я переглядала галерею, там понаходили стільки фотографій, як ми готували там і мед передавали, і вареники. Печиво. Так, багато було таких моментів у нас разом. Ми з моїм молодшим братом малювали малюнки, і мій батько як волонтер, і так само інші волонтери передавали ці світлини. Після звістки про початок повномасштабної війни дівчата також хотіли бути корисними, а тому почали активно допомагати переселенцям та військовим у приміщенні громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Тут плели маскувальні сітки, готували чай та бутерброди, фасували одяг. Тоді ми подорослішали насправді. Це сталося дуже різко. Нас змусили події подорослішати. А рік тому волонтерки взялись допомагати військовим, які лікуються у шпиталях міста. У захисників після повернення з фронту різний досвід, тож до кожного намагаються знайти підхід, аби підтримати. Хтось надзвичайно виснажений, а хтось заряджений на позитиві. Ми до нього приходимо, кажемо, там, які у вас є потреби. Він каже, що дівчата, ми вам дуже вдячні, нас все є, нас забезпечують. Я там вже хочу найближчим часом видужати, відправитись до хлопців, побратимів. А є надзвичайно кардинальна ситуація, тобто коли в них депресія. Сильна депресія, вони не виходять з цього стану, вони не хочуть розмовляти. Адже вони травмовані, морально вони травмовані. Ми намагаємось знаходити, підходити якось. Ми також дуже вдячні нашим військовим за те, що вони нас захищають. На свій юний вік волонтерки не зважають, адже вважають, що майбутня перемога залежить від кожного українця. Це наш обов'язок. Якщо ми хочемо називатися гідними громадянинами України, ми маємо нести за це відповідальність. Ми не можемо бути байдужі і казати, що можливо, щось там зміниться, ми там переможемо через пару днів. Ми розраховуємо на когось іншого. Ні, Україна починається з кожного з нас. І коли вже ця перемога не стане, кожен повинен запитати себе, що він зробив для того, щоб вона не стала. Своє доросле життя, переконані волонтерки, вже будуватимуть у переможній Україні. Я бачу, як я гуляю, в мене десь своє кафе, я там заходжу, п'ю каву. І люди посміхаються, радіють життю. Суспільство буде толерантним по відношенню до наших військових, які з якимись фізичними вадами, протезами. Хотілося б, щоб люди розуміли, що це нормально, і навпаки почали дякувати нашим хлопцям. Дуже любимо вас та цінуємо. Разом до перемоги!